Ось такі руки, блядь. Які руки? Руки були в стороні. Руки не були в колесі. І навіть влетів у створку. Відмогу пити! Рома, Рома! Все, все, назад, все, тихо! Що ти робиш, йоп? Давай, спокойно, спокойно, давай, давай! А не туди, йоп! Забігає, чи що? На м'яч його! Бори! Раз, Саді! Грай, Бог, грай! Іриша! Бог, грай! Там на мене.
Садіть, мужики! Хорош, Андрюшка, хорош! Так постійно туди обривається.